Всім добрий ранок. Ми вийшли вже гуляти, трошки по магазинам. І я ще сьогодні йду на бровки. Може, ви замітили пару відео, які в мене вже страшні брови. Тому буду сьогодні йти в один салончик. Може, вам познімаю щось трошки, буде видно. Так, були ми в Росмані, я набрала трошки пюрешки Льошки. Хлопці вже пішли мої назад десь ближче до дому, бо дощ дріпає чуть-чуть. А я йду шукати цей салон. Так, я тільки вийшла, гляньте на ці прекрасні брови. Мені кажеться, моє лице дуже змінилося. Мені дуже подобається. Буду собі пробувати вдрощувати таку форму. І буду, мабуть, далі сюди ходити. Мені сподобалось. І майстер сподобався, салон такий гарненький. Трошки вам зняла інтер'єру. І так, мені подобається. Ще йду, зайду в Пепку трошки. Такі тут на Хеллоуін класні костюмчики. Куковтиночку взяла. Чопіки. І ой, де вони впали? Рукавички. Так, я вже закупилася. Іду доволі додому. Досить дріпає. Такий неприємний. Що страшне. Що я запехана, лечу додому, щоб не намокла сильно. От десь зараз розіграється, щоб сильно не намокнуть. Біжу, довольна, вчорашки купила. Таке класне все. Не знаю, поймуть мене мами, що дитині кошик капає. Дитині зараз прикольніше купляти щось, чим собі. Це та дочка, звісно, наче все. Зараз поки дойду, я вже майже біля дому. Фух, дихачка ні к чорту. Зараз буду як мокра курка. Ну ще тут чуть-чуть осталося. Добігаю. Так, які я тут пюрешки взяла? Показую. Сливка з яблучком. Я вже таке брала. Їсть гарно. Хоч це і після 4 місяців на ранніх етапах, але воно йому подобається. Він гарно дуже їсть. Так, далі. Яблучко з бурячком, це взагалі їм подобається, такий через бурячок воно таке солодкувате, таке класне виходить. Далі диня. Диня спочатку теж по 4 місяцях на початку, але нам на початку вона не зайшла, взагалі нам нічого не подобалось. А зараз нічого, так їсть гарненько. І ще раз спробую зелений горошок, брокколі і цукіні. На смак воно не дуже, ну але якби це такі продукти, які алерген не викликають, і ну, вітамінів там нормально є. Тому хочу ще раз спробувати, як зайде чи ні. Так, дивіться, що хазяйка тут наробила. Це салатик тут з ананасом, з кукурузкою, з курочкою, пекінка, щось таке. Це такі рунделики з пюре, з сосіскою, вафлі. Такі дуже смачні, як на мене, і дуже швидко робляться. А це я захотіла оладушків. Так, чи захотіла тих оладушків з маліновим варенням, у нас якраз воно є. Ой, то я вже душу відвела. Зараз Вадим піде їсти. Я буду Льошку кормити бурячком тим, що показувала. Так що прощаюсь з вами до наступного випуску. Дякую всім, що були сьогодні з нами. І всім пока-пока.
Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!